Декоративна капуста. Це морозостійка культура, що легко виносить невеликі морози до мінус 5 градусів. Більше того, похолодання навіть йдуть їй на користь, роблячи забарвлення листя яскравішим. Декоративна капуста – це однорічна рослина, що утворює пишні розетки з яскравого забарвленого листя, яке може бути хвилястими, гофрованими або бахромчастими. Вона цінується за унікальні форми та кольори. Декоративна капуста дуже гарно підходить для зрізання у букети. Вона має щільну розетку, схожу на троянду, із листків різної форми та забарвлення. Але зовнішні листки зазвичай зелені, а внутрішні яскраві, різного забарвлення. Висота рослини залежить від сорту, але може досягати і до 60 см. Рослина любить сонце, яке робить забарвлення більш інтенсивним, але може рости і в легкій напівтіні. Вирощують декоративну капусту зазвичай через розсаду. Насіння висівають наприкінці березня або на початку квітня, відразу в окремі горщики. А висаджують розсаду на постійне місце у травні місяці. Декоративна капуста ідеально підходить для одиночних та групових посадок, а також часто використовується у флористиці.